Добрый день всем зрителям видеообоза. Сегодня у нас в гостях лидер группы Mad Hatz Вадим Красноокий. Добрый день. И сегодня мы будем говорить о достаточно острой и интересной теме – артисты и предвыборная гонка. Вадим, как правило, артисты пытаются немного скрыть свое участие в предвыборных кампаниях. Так было всегда. Вот по твоему мнению, почему так происходит? Почему считают зазорным? Хотя все мечтают все-таки попасть в ту или иную обойму и заработать деньги на выборы. Ну, це така достатньо слизька тема, тому що вона пов'язана з одного боку з грошима, а з іншого боку з якимись питаннями моралі. От. І я би не сказав, що всі артисти завжди це приховують, це залежить. Ну, більшинство. Я думаю, що приховують ті, кому є що приховувати, хто вважає, що це погано. І разом, заробляє гроші, думає тільки про гроші і не пишається своєю позицією, яку займає. Тобто вони підтримують кандидата і їм самим за нього соромно, наприклад, або якусь партію політичну. Ну, денежок хочеться. Ну, грошей-то всім ж хочеться. Ты достаточно легко согласился прийти сегодня на этот эфир и достаточно легко согласился именно на эту тему, хотя предлагали мы ее, честно, не одному человеку. Ты, насколько я знаю, участвуешь и в этой предвыборной кампании за определенную партию определенных кандидатов и поговаривают, что очень скрупулезно относишься к выбору. Правда, что скрупулезно, и мы принимаем участие всего в кількох концертах. І це, як правило, ті люди, яких ми знаємо і яких ми підтримуємо. Лично знаєте? Да, в тому числі особисто. Тому що з партіями важче розібратися, тому що зараз все настільки динамічно змінюється, що навіть ті, за кого вчора можна було беззастережно підтримувати, зараз викликають багато питань. Дуже така складна політична ситуація, тому що країна дуже динамічно в цьому плані змінюється. Ну, по великому рахунку, так, за всю історію музичної кар'єри групи Mad Hatz, ми ніколи не підтримували кандидатів, які нам не подобалися, яким ми не вірили. Те, що вони потім розчаровували, це політики, вони, на жаль, так роблять із своїми виборцями. Однозначно, наприклад, ми відмовлялися від співробітництва з Януковичем, з регіонами завжди, хоча це протягом всіх виборних кампаній, коли Mad Hatz були вже достатньо популярними і нас регулярно запрошували. Ну, вони запрошували всіх відомих артистів, скажімо так. Я знаю, що у вас були навіть кілька полукримінальних історій на цю тему. А були, тому що це просто такий стиль спілкування. Тобто, давайте ви за нас повиступаєте. Ні, тоді давайте, може, поїдемо там в ліс, там, може, от пістолет, наприклад, а от гроші. А чому ви за нас не хочете виступати? Ви що, нас не поважаєте? Ну, це, наскільки я розумію, це просто такі люди, такий стиль спілкування, і, власне, це одна із основних причин, чому це було однозначно ні. Я не ідеалізую нікого з політиків. Влада – це взагалі така штука дуже... дуже складна і неоднозначна, але все рівно серед поганих і поганих є такі, які зовсім погані. Тобто ви вибираємо фактично лучших із худших? Ну, фактично так. Ну, якщо говорити про ідеал, от для мене, да, якщо так говорити про владу, то мені дуже подобається теза анархістів класичних про те, що всяка влада – це насилля. І ідеальне людське суспільство, в ньому не мусило би бути ніякої влади, тобто одні люди не повинні домінувати і існувати за рахунок інших. Але просто суспільство ще до цього не доросло в своєму розвитку. Принаймні, якийсь прогрес в цьому є, тому що якщо треба якось організовувати країни, треба якось організовувати життя людей, повинен хтось керувати цим. Тому що люди на даний момент не настільки свідомі, щоб кожен знав, кожен був там гвинтиком в великому механізмі, кожен там свідомо це все виконував, нічого не порушував. Ми так поки не вміємо.
Тому треба інколи застосовувати там закон і карати порушників, і налагоджувати ці всі зв'язки. Але в ідеалі, ну, хоча б треба прагнути до того, щоб менше влади в одні руки. Як показує практика, чим більше влади в одні руки, тим більше ця влада розбещує тих людей, які цю владу отримують. Причому, якщо там в часи монархій королів принаймні виховували з дитинства, готували з дитинства керувати державами, бути королями. І там це теж залежало дуже сильно від людини. Хтось із цим добре впорався і війшов в історію, а хто когось згадує там з ненавистю досі. От, але ну принаймні управлінські кадри професійно готували там з дитинства, з маличку. То в наш час, от яка би людина не була талановитою, там освіченою, енергійною, все рівно влада — це така штука, яка дуже велика спокуса, коли ти розумієш, як ти можеш керувати людьми, і вони починають всі тебе слухатися, і можна змусити їх щось робити в своїх інтересах. Існує велика спокуса цим користатися. І це практично всі під неї підпадають, і чим більше, тим більше розбещується. Тому от ця схема демократії, яку на сьогоднішній день люди вигадали і практикують, те, що треба обмежити термін, щоб люди там, ну, наприклад, вибирають президента там на 5 років чи на 4, от, і там не більше 2 разів. Це ж не просто так все придумано. Це саме тому, що ну, це треба бути унікальним якимось, дуже унікальні є там випадки в історії, як Вацлав Гавел, наприклад, та, якого чехи вмовляли залишитися на третій термін, а він відмовився. Тобто от, таких людей, які настільки можуть протистояти оцим владним спокусам, ну це одиниці. А всі інші просто люди. І треба вибудовувати якусь схему, в якій можна їх контролювати. Давай все-таки немножечко Ну, это очень интересно. Давай все-таки вернемся немножечко к концертам. Не секрет, что политические выступления стоят гораздо дороже. Почему? Потому что мы говорим о каких-то определенных рисках артистов, или потому что у артистов единственная возможность заработать именно на политике вот эти большие суммы гонораров, или есть еще какая-то причина? Ну, по-перше, не завжди вони набагато дорожчі коштують, це дуже залежить від того. Ну, поговорюють в 2-3 рази іноді. Так буває, але буває не завжди. Тому що це залежить і від того, наскільки політики фінансово забезпечені, наскільки вони можуть це платити. І також наскільки великі ризики для артиста, можливо. А риск, он в чем? В том, что артист каким-то образом марает свое имя, или же все-таки в том, что кто-то может недовольный бросить бутылку на площади? То есть физические риски или моральные, на твой взгляд? Моральні однозначно, а фізичні можуть виникати. Ну, от простий приклад. В парламентській кампанії 2012 року, знову ж таки, найкраща пропозиція поступала від Партії регіонів. Ми від цього всього відмовлялися, і практично у нас там було декілька всього лише якихось локальних таких концертів з іншими кандидатами. А всім іншим ми казали, що якщо ви нас запрошуєте, наприклад, на День міста, ви повинні гарантувати, що на сцені не буде ніякої політичної агітації, тому що зараз іде передвиборча кампанія. І у нас була ситуація, коли нам це гарантували, запрошували ніби на День міста, в тому числі домовилися про стандартний гонорар, а не про якийсь там політичний завищений. І ми приїжджаємо, і сцена забрендована регіонами. І ваші дійсні? Ну, ми питаємо організаторів концерту, як так може бути, вони починають там включати дурочку і казати, що ой, ми самі здивовані, нас не попереджали, це вони в останній момент таке придумали. Ну, знімайте, бо ми інакше не будемо виступати. А та, звичайно, до вечора все знімемо. Приходимо ввечері вже виступати, ніхто нічого, звичайно ж, не зняв. І ну, ми тоді йдемо в свій гастрольний автобус і збираємося їхати додому. Вас відпустили просто так? Я не впевнений, щоб ми звідти виїхали просто так.
Тому що це було далеко від іншої цивілізації, це таке провінційне місто там зі своїм життям. Я впевнений, що там, там навіть місцева влада, наскільки я розумію, вона була під регіонами, просто тому що регіони були в Києві при владі. Бо до того вони були під Бютом, а до того ще під кимось. Вони просто там оце от роблять. Да? І там собі керують в своєму місті і в своєму цьому регіоні. Але ми про це вже потім думали. Що, мабуть, там і міліція своя у них, ну, тобто нікуди ми просто так і не поїхали. Не да, в цей момент емоція була така, ну, ми не домовились, нас підвели, ми не будемо приймати участь, але за мною бігли дорослі чоловіки, які там готували цей концерт, ставили сцену, і буквально в ноги падали зі сльозами на очах і казали, не їдьте, відіграйте, нас же закопають, це ж бандити, ви що не розумієте? Ну і, чесно кажучи, це спрацювало на те, що ми пішли виступати. Ми пішли виступати, правда, я зі сцени там, ми, по-перше, ми все-таки там пішли на такий компроміс, що основні транспаранти, які були по боках сцени, на них були включені прожектори, то ці прожектори вимкнули на момент нашого виступу. От, ну і по-друге, я зі сцени казав, що ми приїхали привітати вас з Днем міста і зробити вам тут гарний настрій і позитив. А що стосується виборів, ви тут самі розбираєтеся, за кого вам треба голосувати. Був прекрасний концерт, і після того мер міста вийшов на сцену з великим букетом троянд. Символіки партії регіонів. Подарував мені ці троянди і сказав, ну, ми тут немножко повздорили в начале, но город вас полюбил. А скажи, почему организаторы все-таки иногда пытаются скрыть политические мероприятия? Для того, чтобы сэкономить, это только экономическая причина? Я думаю, що економічно дуже часто буває. У нас були інші ситуації, коли знімали ці транспаранти. Ну, просто ми приїжджали і казали, так, ну, ми, в принципі, нічого не маємо проти вашого кандидата, але ж ми домовлялися, що буде без політики. Давайте або доплачуйте, або не виступаємо. Угу. І тоді знімали транспарант. Значить, причина економічна. Абсолютно. Ну, да. Да. А ну, бувають ситуації, коли... Ну, тут можуть бути різні. Наприклад, от ті люди в тому місті, про яке я розповідав, які організовували сам концерт, вони хотіли, щоб Мадхец виступили у них. Вони там відповідають за культуру, вони ентузіасти цієї справи, вони хотіли, щоб туди приїжджали українські групи, бо це не так часто там трапляється. Mm-hmm. Тобто я їх теж розумію. Тому вони нас вмовили всіма правдами і неправдами для того, щоб це відбулося. А політики, вони ж взагалі від цього дуже далекі. Там яка група, там... У нас сьогодні концерт, ми сьогодні здесь. Тобто їм треба було здати там багато крові для того, щоб переконати ту місцеву владу, що давайте цих запросимо, вони класні. А вони хотіли показувати українських артистів публіці в своєму місті. Ну і просто тих артистів, яких вони вважають класними. Тому тут дуже бувають різні причини. І так рубати з плеча теж, мабуть, не варто. Ну, але по факту, да, політика, вона так додає... Ты знаешь, очень много сейчас ведь артистов идут в депутаты с целью что-то изменить и сделать этот мир лучше. У тебя не возникало таких мыслей? Виникає, звичайно. Але я ти не строїш ілюзії на даному етапі не впевнений, що це той інструмент, який мені допоможе світ змінити на краще. Тому що те, що я роблю, в мене виходить. У мене виходить от, з музикою. І я бачу реакцію людей на наші виступи, я бачу те, як пісні змінюють життя людей, допомагають там, в важкий момент, або просто піднімають настрій. Я бачу, як ми починаємо будь-який концерт, і люди не тільки, ну, концерти бувають різні, бувають там, де прийшла наша публіка, яка нас добре знає, а буває там, де багато випадкових слухачів, яких треба завойовувати від самого початку. І от те, як вони прийшли там зі своїми якимись проблемами, чи там зі своїми якимись думками, з пивом там, і як вони починають, як цей настрій на очах починає змінюватися, як змінюється їхнє обличчя, як у них з'являються посмішки, як вони починають підтанцьовувати, я оце спостерігаю на кожному концерті. І я розумію, що ну, це та магія, якою я володію. А з приводу політики я дуже сильно сумніваюся. Ну і крім того, у нас народ артистів любить, да. А політиків не дуже, м'яко кажучи. І це, причому це українська традиція.
критично ставитися до влади. Я вважаю, що це дуже, ну, це здоровий глузд. От, і я оцю от любов на гроші не хочу міняти. Очень рисково вы поступаете, как по мне, потому что вот буквально вчера увидела ваш гастрольный график. То есть, несмотря на то, что все сейчас стараются концерты немножечко убрать, потому что очень много политических выступлений на открытых площадках, бесплатных, вы все-таки едете сейчас в тур. Мы едем в тур не зараз. Ну, я имею в виду вот в ближайшее время, да, там через полтора месяц. Мы специально відклали, мы специально сделали эту паузу, чтобы максимально отдалиться от политической кампании. Тому що, ну, зрозуміло. Нет, не совсем максимально. Максимально это полгода. Все-таки люди сейчас где-то наедятся какими-то концертами. Нет такого легкого страха, что, может быть, ну, не наші доберуть. Наші не наедяться, тому що у нас зараз концертів дуже мало. Ми всі сили кидаємо на тури, ми готуємо нову концертну програму. І в багатьох містах, де ми з нею будемо виступати, ми або давно вже не були, а в деяких навіть і зовсім це будуть перші концерти. І навіть в Києві, де ми звикли часто виступати, ми робимо зараз паузу в декілька місяців, просто не даємо ніяких публічних концертів. А крім того, це все-таки, ну, це ж нові пісні, це нова програма концертна і нове шоу. Ти сказала о новій концертній програмі, це якийсь новий альбом, презентація буде? Или ж гарячі хіти любимі? Зараз вийшов новий альбом, який називається «8». «8», тому що він 8-й студійний альбом групи Madheads, і водночас «8-ка» – це знак нескінченності, це такий сильний, магічний енергетичний символ, яким ми використовуємо для того, щоб позначити нашу музику. Там ми альбом записували 4 роки, там 17 пісень, вони дуже різні, декілька вже стали досить відомими, багато нових. І от це все те, що ми хочемо привести людям. Разом з тим обов'язково, звичайно ж, будуть перевірені часом пісні, які всі добре знають і по яких група Madheads впізнають. Тобто «Надія є», «А я на морі», «Смерека» – це буде обов'язково. Скажи, пожалуйста, немножечко ли меняется качество вашей публики вот с годами? Вы все-таки не первый год уже находитесь на волнах нашего шоу-бизнеса и достаточно неплохо себя чувствуете. Группы, которые работают вот в приближенном к вашему формату, очень многие уже ушли в небытие. Вы же все-таки каким-то образом свою публику держите. Вот как она меняется? Видишь ли ты, ну, мне, например, кажется, что несколько лет назад это были молодые девочки, такие вот припанкованные мальчики какие-то. Сейчас я совсем недавно была на одном из ваших концертов вот в Волынской области, и я видела совсем другую публику, это уже взрослые люди. Как ты ощущаешь публику, которая вот вместе с тобой идет все эти годы? Декілька поколінь, ну, це справді різна публіка. Це інколи це визначається форматом концерту. Якщо це, наприклад, нічний клуб, то там дуже молодих людей туди просто не пускають. Mm-hmm. От, а приходять такі люди вже старші, які свого часу виховувалися на рок-музиці в основному. І вони люблять себе відчути знову рок-н-рольщиками і от отримати той заряд енергії, відчути right. себе юними. А що стосується, наприклад, таких концертів, ну, на всяких міських святах, туди, де мають доступ хто завгодно, ну, повно дуже юних людей в перших рядах, буквально там 15-16 років і навіть менше. Причому я це спостерігаю вже декілька років, це така тенденція, це нове покоління молоді підростає. І ми навіть коли у нас декілька років тому був такий тур, це мобільний оператор святкував 20-річчя. Так, було, я пам'ятаю. Достатньо багато городів у вас. Це все були найбільші міста України, це все були центральні площі, там скрізь було багато тисяч людей. Ну, це були безплатні концерти, але разом з тим людям було цікаво на це прийти. І виступали от Madheads і Тартак, тобто дві такі дуже проукраїнські групи. І мені було надзвичайно приємно бачити, що і в Дніпропетровську, і в Харкові, і в Донецьку, і в Сімферополі, в Криму були повні площі людей, серед яких насам в перших рядах багато молоді. Молоді, яка цілком це все сприймала себе українцями і просто кайфувала на цих концертах.
Тому, звісно, те, що зараз відбувається, ну, це дуже тяжкий момент, момент випробування, але в тому числі ця молодь, от вона підросла вже за ці декілька років і значною мірою на собі тягне це все. Тобто вони йдуть воювати, а хто не йде воювати, то йде волонтери. Вони ж були і на Майдані. І, ну, власне, от наша найновіша пісня «Молода кров», найновіша по написанню, я маю на увазі, бо в нашому новому альбомі багато пісень, які люди ще не чули, але вони писалися раніше. Найсвіжіша – це «Молода кров», це пісня про наші бурхливі події, і це пісня, яка присвячується, власне, нашій молоді. От. І в тому числі, повертаючись до політичних концертів, от у нас найближчим часом буде концерт в місті Ізюмі. Це Харківської області сьогодні. Так, причому це там, де закінчується Харківська область і починається зона АТО. Це 30 кілометрів від Слов'янська. Коли в Слов'янську захопили владу незрозумілі люди півтора роки тому, то в Ізюмі знайшлися активні молоді люди, які таких же провокаторів, яких засилали і туди, бо вони скрізь були на Сходній і Півдній Україні. От, вони їх просто фізично вигнали з міста, вони змусили міліцію виконувати свої обов'язки, вони будували блокпости, зафарбовували триколори, які хтось розмальовував по місту, і малювали українські прапори. Збирали громаду, яка була, ну, активно проукраїнське настроєна, яка, можливо, була не в більшості, бо більшість все-таки це пасивні люди. Ну, от, але от їхня активність допомогла відстояти місто. В 30 кілометрах від Слов'янська там була Україна, там звідти починався штаб АТО, я коли зустрівся з ними, познайомився з їхніми справами, то це якраз була дуже яскрава ілюстрація тої пісні, яку ми на той момент тільки написали. Це ота сама «Молода кров України», за якою майбутнє. Скажи, формат твоєї музики, він же все-таки предполагає в основному какой-то протест против чего-либо, да? То есть рок, рок-н-ролл – это протест. Вот лично ты уже с высоты прожитых лет, ты уже не молодой зеленый юноша, ты уже зрелый взрослый мужчина, музыкант. Готов ли ты сейчас вот так вот отчаянно протестовать против чего-либо? Если да, то против чего? Или все-таки нужно более взвешенно подходить к этим вопросам? Ну, рок-н-рол, звісно, має от цю ауру бунтарства, причому дуже часто бунтарства нераціонального, просто без причини. Хаотично. Да, просто тому, що кидати виклик суспільству. І мені це симпатично, але разом з тим я досить зважена людина в принципі. І, ну, от, там, наприклад, революційні події мене завжди захоплювали. Тобто я бачив там той позитив, тих позитивних людей, які виходили заради принципів. Ну, ти вначале сказала об анархістах, поэтому це абсолютно не удивительно, наверное. Ну, мене захоплюють приклади от громадянського суспільства в Україні, і ті, які були в 2004 році під час помаранчевої революції, і ті, які були тепер на Майдані. От, і, звісно, я там приймав участь, група Медхедс в цьому приймала участь. Хоча результат дуже неоднозначний, але, ну, це так буває, мабуть, після кожної революції. Ну, посили, настрой, по крайній мірі, були позитивні. Так, да, я думаю, скажу, що все рівно там були засвоєні якісь такі уроки для людей, які будуть працювати і в майбутньому. Тобто ми багато чому там навчилися і продовжуємо вчитися. Життя б'є нас, ну, так від цього ми ще вчимося ще краще, бо у нас просто немає іншого виходу. Вадим, огромное спасибо тебе за то, что ты пришел сегодня к нам в студию. Очень хочется пожелать тебе удачи в вашем будущем туре. И очень хочется надеяться на то, что вот по окончании ты еще раз обязательно придешь в эту студию, расскажешь, как все прошло, и поделишься впечатлениями. Звучайно, я напомню, это был Вадим Красноокий, группа Madheads. Всем удачи, счастливо!